Слава Ісусу Христу! Дорогенький наш шановний отець Христофор, вітаю тебе щиро сердечно від себе особисто, від моєї матусі, від нашої парафії в Ружені, парафії в Броварах, також від цілого нашого ордену Паулінського. Вітаю тебе з днем народження, бажаю Божого благословення, нехай добрий Господь Бог тебе оберігає, опіка Матінки Божі буде з тобою. І також нехай наш святий покровитель, святий пастельник тебе провадить в священичому і монашому житті. А також сьогодні твій день народження, це день святого Юдитадея. Тому вітаю тебе в цей день прекрасний. І нехай святий Тадей, який є апостолом, буде також твоїм провідником в цій апостольській службі Божій. І на все тобі добре і від серця тебе щедро благословляю в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. На все добре. Все тобі найкраще.